Ансамблю «Бахтале» виповнилося 40 років. Для глядачів підготували програму, в якій взяли участь колективи з різних міст України. Подивитися концертну програму ромської культури зібралась повна зала. Колективів 8. Два з Миколаєва, ну наші Бахтале і Терни Рома, всі остальні. Колективів 8, два з Миколаєва, ну наш Бахтале і Рома. Всі інші приїжджі з Харкова, з Полтави, з Дніпра, з Вознесенська, з Херсону, з Києва. Сьогодні ж мені хочеться показати саме старі наші циганські пісні. Ну, зі своєю інтерпретацією і, звісно ж, романси, тому що романс – це є прикраса. Романс – це культура нашого мистецтва. І я, Володар Гран-прі, старовинна циганська пісня.